відправляються від другої платформи з третьої колії. Шановні пасажири, з метою мінімізації ризику стати жертвами шахраїв радимо не жертвувати кошти незнайомим організаціям та приватним особам. Ви 608 Одеса Білгород-Дністровський відправляється 14 годині 10 хвилин від другої платформи з другої колії. Приміський електропоїзд 608 Одеса Білгород-Дністровський відправляється о 14 годині 10 хвилин від другої платформи з другої колії. Електропоїзд прямує через платформу Житомирська. Шановні пасажири, для запобігання терористичних актів адміністрація вокзалу просить пасажирів проявляти небайдужість і пильність до неправомірних дій з боку підозрілих осіб та наявність залишених без догляду предметів. Бабуки, переконайтесь у відсутності рухомого складу. Не переходьте колію перед локомотивом чи поїздом, це небезпечно для життя. При наближенні поїзду чи відправленні його не підходьте близько до краю платформи. Заходьте до вагону і виходьте з нього тільки після повної зупинки поїзда. Не стрибайте з платформи на колії. Увага! Довідомо пасажирів. Призначається нічний швидкий поїзд номер 243-244 Київ Ізмаїл Київ. Відправлення в Києва з 23 вересня по 17 годині 6 хвилин. Прибуттям до Ізмаїла о 9 годині 50 хвилин. Відправленням з Ізмаїла з 24 вересня по 17 годині 6 хвилин. Прибуттям до Києва о 9 годині 54 хвилини.